Більш ніж 150 різних порід чотирилапих в одному приміщенні в Миколаєві відбилась перша в цьому році сертифікатна виставка собак «Арсанія. Весна-2017». Далі про це більш докладніше розповість Валентина Гурова. Миколаїв зібрав кінологів з усієї України. Понад 400 собак різних порід. За що боролись та які нагороди отримали чотирилапі друзі – дивіться далі. Виставка відбувається в кілька етапів. Загальна, за яку собака може отримати звання кандидата в чемпіони України. І ще 4 монопородних покази – Golden Retriever, Labrador Retriever, Сибірський Хаскі та порода Самоїд. Представители более 150 пород приехали сегодня к нам участвовать на нашей выставке. И каждый будет выставляться в своем классе, в своей породе. И по завершению встретиться на бесте групп, на бесте юниоров, на главном бесте этой выставки. И определиться самая красивая собака любой породы. Олена Додолат – хендлер. Дівчина з дитинства любить собак та вже 5 років працює з ними професійно. На виставці представляє не тільки свого песика, а й тих, кого тренує. Це собака, ну, як у мене, це частичка моєї душі. Це, ну, не просто для мене собака, це тут на виставці, це мій напарник. Ми працюємо разом і, як би, і побіди, і пораження ми розділяємо всім теж разом. А ось для Стаса Маковського мати собаку завжди було мрією. Хлопчик просив у батьків чотирилапого друга протягом 8 років і таки отримав. На виставці лабрадор Альма вже вдруге, хоча дівчинці всього рік. Випросив собаку, 8 років випрашував, а тепер вирішив займатися. В прошлом году осінню 4 місяці було, зайняли перше місце серед маленьких собак. Знаєте, перше місце плануємо, як би ще. Якщо говорити мовою не кінологів, то виставку можна назвати конкурсом краси собак. Представлені домашні улюбленці повинні підтвердити свою породність, виправку, правильність бігу і поведінки, та навіть свій внутрішній світ. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.